першому випуску ми обговорювали принцип законності як одну з умов виправданості втручання. Відтак продовжуємо. Якщо втручання відбувалося згідно із законом, суд визначає, чи переслідувало воно легітимну мету. Обмеження права не буде суперечити конвенції, якщо воно переслідує таку мету. Мета має бути пов'язана з однією з цілей, перелічених у відповідному положенні конвенції. У перекладах рішень Європейського суду зустрічаються різні формулювання. Законна мета, легітимна мета, правомірна мета або обґрунтована мета. У будь-якому випадку мається на увазі мета або цілі, що передбачені в пункті 2 будь-якої статті, що гарантує не абсолютні права. Перелік цілей може відрізнятися залежно від права. Тому слід уважно читати пункт 2 кожної статті. Існує поширена думка, що це питання не таке вже й важливе, оскільки держава може завжди обґрунтувати наявність легітимної мети. Дійсно, як вказує сам суд, його практика перевірки легітимної мети не є ґрунтовною. Однак це зовсім не означає, що можна нехтувати цим питанням. Від правильності визначення легітимної мети залежить результат аналізу іншого питання. Чи було втручання пропорційним або необхідним в демократичному суспільстві? Показовою є справа Вінтман проти України. У цій справі відмова у переведенні ув'язненого заявника до колонії ближчої до місця проживання його матері становила втручання у право на повагу до його сімейного життя. Стаття 8. Національні органи відмовляли в переведенні заявника до колонії з декількох причин. По-перше, оскільки відповідно до законодавства засуджений має відбути увесь строк у регіоні, де він проживав, якщо тільки виняткові обставини не вимагатимуть його переведення. Суд зазначив на це, що це було просте посилання на законодавче положення, без пояснення, яку саме мету воно переслідувало. Це правило могло б бути розтлумачено так. Засуджений має відбувати весь строк в одному регіоні, де він проживав. Тоді метою положення б стало підтримання родинних зв'язків. Проте у цій справі уряд не надав жодного обґрунтування тримання заявника впродовж всього строку саме у віддаленій колонії, в яку заявника було поміщено з самого початку. По-друге, держава стверджувала про відсутність вільних місць в інших колоніях. Суд погодився, що в цьому випадку ціллю могла бути боротьба з переповненістю колонії. Проте суд зауважив, що на цю підставу органи влади посилалися не щоразу, коли відмовляли у переведенні. І нарешті третя причина. Держава посилалась на необхідність помістити засудженого до колонії за межами області, в якій він вчинив злочин. В принципі, така підстава може вважатись запобіжним заходом для забезпечення безпеки засудженого. Однак суд зазначив, що в матеріалах справи не було жодної згадки про будь-яку небезпеку для заявника. Якщо органи посилались на це міркування, вони мали пояснити, чому заявникові слід відбувати своє покарання в іншій області. Відповідно, за наведеною причиною, обмеження його права не може вважатись таким, що переслідувало будь-яку легітимну мету. Насамкінець, суд зауважив, що органи влади відмовляли в переведенні заявника до колонії ближчої до місця проживання його матері, оскільки його поведінка під час відбування покарання була незадовільною. А тому він має виправити її, щоб отримати дозвіл для переведення. У підсумку суд дійшов висновку, що загалом втручання, про яке йшлося у цій справі, може вважатися таким, що переслідувало певні цілі. Зокрема, запобігання переповненню колоній та забезпечення в них належної дисципліни. Ця справа демонструє, що державні органи не можуть просто формально посилатись на законодавчу підставу. Вони мають обґрунтовувати її застосовність до конкретних обставин справи. Оскільки так, можна побачити, чи була якась мета при застосуванні обмеження. А фахівці, які працюють зі справою, мають звертати увагу на такі моменти. У справі Каракуца проти України Європейський суд вказав, що виселення заявників з кімнати гуртожитку Національної академії оборони переслідувало легітимну мету – економічного добробуту держави та захисту прав інших осіб. А саме – студентів та працівників академії, інших військовослужбовців.
Скасування усиновлення у справі Курочкін проти України суд визнав як таке, що мало мету захисту здоров'я і моралі, а також прав і свобод інших осіб. У справі Евейде та інші проти Сполученого Королівства заборона працівникам носити хрестик на робочому місці мала легітимну мету, а саме – створення корпоративного іміджу компанії. Відтак, цілі не завжди є очевидними. І вони не мають бути текстуально прописані в законодавстві. Їх може бути декілька водночас. У справі САС проти Франції заявниця стверджувала, що заборона носити одяг, який приховує обличчя в громадських місцях, не переслідувала жодної легітимної цілі. Уряд, в свою чергу, стверджував, що закон має дві легітимні цілі. Перша – забезпечення громадської безпеки та поваги до мінімального набору цінностей відкритого і демократичного суспільства. Друга ціль. На це суд зауважив, що в других пунктах статей 8 і 9 немає прямої згадки про другу з цих цілей чи про три цінності, як вказував уряд. Щодо першої цілі – забезпечення громадського порядку, суд дослідив усі матеріали, які передували прийняттю закону, і погодився, що при встановленні заборони носити паранджу державні органи дійсно передбачали таку мету. Звертаю увагу, що при цьому Європейський суд досліджував і пояснювальну записку до законопроекту. Щодо другої з наведених цілей – забезпечення поваги до мінімального набору цінностей відкритого і демократичного суспільства. Уряд послався на три цінності – рівність між чоловіками і жінками, повага до людської гідності та дотримання мінімальних норм життя в суспільстві. Суд зазначив, що цінності можуть бути пов'язані з такими цілями, як забезпечення громадського порядку та захист прав і свобод інших осіб. По-перше, суд не визнав переконливим аргумент уряду, що стосується забезпечення рівності між чоловіками і жінками. Якщо держава забороняє будь-кому примушувати жінок приховувати своє обличчя, вона в такому випадку переслідує інтерес захисту прав і свобод інших осіб. Вона захищає право вибору жінки. Водночас, на думку суду, держава не може мотивувати заборону звичаю, який відстоюється самими жінками, необхідності забезпечення гендерної рівності. Уряд стверджував, що носіння паранджі деякими жінками шокує більшість населення Франції, оскільки порушує загальноприйнятий у Франції принцип рівності чоловіків і жінок. Суд на це відповів, що одяг є виразом культурної ідентичності, що сприяє утвердженню плюралізму притаманного демократії. У справі нічого не свідчило, що жінки, які носять паранджу, так намагаються виразити презирливе ставлення до тих, з ким він спілкується. Або що вони іншим чином хочуть образити гідність інших осіб. Однак суд погодився, що за певних умов необхідність дотримання мінімальних норм життя в суспільстві, іншими словами, принцип «жити разом», пов'язаний з інтересом захисту прав і свобод інших осіб. Суд виходив з того, що обличчя відіграє важливу роль у соціальній взаємодії. Особи, присутні в публічних місцях, напевно, не бажають бачити там поширення звичаїв або підходів, які, по суті, ставлять під сумнів можливість відкритих міжособистих стосунків. Такі стосунки є невід'ємною умовою спільного проживання в цьому суспільстві. Однак одяг, який приховує обличчя, створює бар'єр проти інших осіб. Отже, суд погодився, що такий бар'єр сприймається державою як порушення прав інших осіб на життя в просторі соціалізації, у якому жити разом легше. Розглянувши справу, суд дійшов висновку, що заборона носити одяг, який приховує обличчя, є пропорційним заходом до поставленої мети. Тобто до мети підтримання умов для утвердження принципу «жити разом» як складового елементу захисту прав і свобод інших осіб. Відтак цілі мають бути логічно продемонстровані за обставин конкретної справи. Їх може бути декілька, але вони, по-перше, завжди мають бути. По-друге, захід, який обмежує право, має досягати цієї мети. Так, у справі Бартік проти Росії Європейський суд визнав порушення в зв'язку з тим, що обмеження права заявника на виїзд за кордон
принципі не призводило до досягнення мети. Заявник за характером своєї роботи був допущений до інформації, яка становила державну таємницю. І відповідно до закону йому не дозволяли виїжджати за кордон. Європейський суд вказав, що обмеження з метою недопущення розголошення державної таємниці в принципі є легітимною метою. Однак за сучасного розвитку інформаційних технологій заборона виїзду на територію іншої держави жодним чином не перешкоджає передачі інформації іншим способом. Тому таке обмеження не може ефективно досягти поставленої мети.